Українська співачка Яцута представляє світові новий сингл під назвою «Берегиня» і приурочений він до Дня гідності та свободи України. Я дуже дякую вам сьогодні, що ви прийшли до нашої студії, Яцута, співачка. Доброго. І будемо говорити про те, як створювався цей сингл, що хотіли ви дати людям і всьому світові, аби справді зрозуміти, хто така українка, хто така справжня українка, чому ми такі. І якраз про це будемо сьогодні говорити. Якщо чесно, я дуже довго мріяла створити пісню саме для жінок, тому що для хлопців наших, для захисників дуже багато пісень. Про кохання багато, про сім'ю багато, але от саме про жінку немає. І ми чекали саме День гідності, саме День свободи, тому що жінка – це саме та людина, яка оберігає. Жінка – людина, яка народжує, дає нове життя, розумієте? Тому вона просто найцінніша в світі. Тому ми створили пісню «Берегиня». Ви вкладали якийсь ще зміст, який міг би стати меседжем? Меседж для усіх, хто буде її чути, для усіх, кому буде присвячена ця пісня. І, можливо, дати ту силу, яка може зараз підкріпити багатьох українців, які розкидані по усьому світу. Ну, сила, по-перше, вона в кожній людині є. Це 100%. Просто кожна людина повинна вірити в себе. А ми зараз, жінки, повинні вірити в наших хлопців. Це, по-перше, дуже вірити і чекати їх. Але у нас воюючі дівчата. І вони теж на рівні з хлопцями це роблять. Тому я вважаю, що не потрібно їх обділяти увагою і казати, от нас боронять тільки хлопці. Ні, нас боронять ще й наші дівчата, і вони працюють як військовими, так і медсестрами, наприклад. Вони витягують хлопців з полів, і це страшне. І дуже складна така в них праця і фізично, і морально. Тому саме образ тієї жінки, яка і вдома, яка чекає, яка обороняє, яка в пологовому народжує. Тобто це єдиний образ, який повинна нести кожна жінка. І весь Всесвіт повинен це поважати. Ми бачили тільки, що той образ, який був створений спеціально для цього синку, дуже цікавий він. І я хотіла запитати, як він народжувався, тому що він особливий. Там навіть символічно викладене волосся, зачіска цікава. Так, дуже. І, до речі, я хочу сказати, що робила цей образ і зачіску, і мейк, і малювала на обличчі Віола Владєєва. Вона працює у Дніпрі. Це прекрасний майстер, дуже креативна дівчина. Вона допомагала в створенні образу. А от саме зрозуміла, як я хочу цей образ побачити, моя помічниця Валерія. Я завжди про неї розповідаю. Людина, яку я знаю ще з дитинства, вона колись займалася в мене хореографією, зараз вона зі мною працює, викладає у дітей. І вона дуже так тонко відчула і каже, ти, мабуть, отак хотіла? Я кажу, Лєра, це 100%, так я хотіла. І потім вже ми приїхали до Віоли, і Віола відтворила те, що ми От та зачіска, що вона відображає в вашому розумінні? Ну, по-перше, це, знаєте, це як проміння сили від кожної жінки. Ну, неважливо, яка у вас зачіска, там довге волосся, там коротке волосся, але ви знаєте, що в Україні коса має дуже глибоке значення. І коли їх багато, і коли дівчина, ви бачили там мої очі, вони там дуже так налаштовані, я б сказала, сильно. Так. Сильно і глибоко. Виразні, дуже? Дуже виразний погляд. І от саме зачіска, вона передає моє натхнення і мої думки, які, мені здається, може зрозуміти кожна людина, яка просто побачить це фото. А писали довго ви цю роботу? Писали недовго ми цю роботу. Робив її, як завжди, Дмитро Сисоєв з командою своїх хлопців. І, в принципі, вони відтворили так, як я бачила, на 100%. Які там слова? Що повинні почути українці? Завтра, 21 листопада, ви зможете відкрити, точніше, вже сьогодні о 00:00
годин і хвилин ви зможете відкрити на всіх музичних платформах. Вона з'явиться, можна буде її почути. У нас немає відеороботи або кліпу наразі, але є прекрасна пісня, яка, я маю надію, що дуже сподобається усім нашим глядачам. Для того, щоб пісня звучала скрізь і усюди, от яку роботу треба провести і що потрібно зробити для того, щоб вона охопила якомога більше людей? Ну, якщо сказати відверто, то загрузити її на музичні платформи, і якщо вона сподобається, вона залетить, і її будуть всі слухати. Якщо вона не сподобається, то ти хоч, я не знаю, можна вкладати мільйони, але слухати не будуть. А від чого то залежить? Треба якось потрапити? Так. Саме в той... Саме в ту, от, в ту точку, в той час, в ту мить. В те серце. Щоб людині сподобалось. Так, на жаль, немає ніякої формули, як можна сподобатись глядачам. Ну, на жаль. Ну, от ви дуже щира. Ви вкладаєте в свою роботу, от, в мистецтво, яким ви займаєтесь, усе, що у вас є. Це справді притягує слухача, але, можливо, не всі чули. Можливо, треба її частіше давати, от ту музику, тому що те, що ми постійно слухаємо, воно все одно якось відбивається. Ми все одно його потім повторюємо ще і ще, і воно вже нібито є. А те, чого мало, ось, може, не дочули, знаєте. Зараз україномовна музика тільки починає розквітати так прям буйним цвітом. Тільки зараз люди починають слухати україномовну музику. Будемо з вами відверті, до вторгнення більшість все ж таки слухали музику іншої за кордону. Це зараз вже пішла така хвиля україномовної музики, української культури. Всі почали підтримувати, розуміти, по-іншому сприймати. Тобто зараз саме той час, коли можна відновити, можна підняти з коліни і зробити класно. І ми ще зараз можемо знайти нових виконавців. Тобто так. Це якраз ті люди, які могли би працювати на закордон, і раніше так і робили, а так. Зараз вони вже працюють на Україну. Да, 100%. І таких дуже багато, ще дуже багато талановитої молоді, яка співає, яка викладає свої пісні у TikTok, і вони теж набирають популярності. Я нещодавно познайомилась з хлопцем «Після дощу». Його така назва. Просто супер. Як так? Просто супер. Молоді хлопці, вони дуже талановиті. Вони класні, вони енергійні, у них в піснях є сенс. Тому я завжди закликаю слухати україномовну музику, дивитись, хто це співає, чим ця людина займається. Бо дуже багато людей, які співають, займаються шоу-бізнесом, але все ж таки працюють ще в якихось інших сферах і більше там приділяють увагу у іншій сфері. Ну, на жаль, не годує зараз ця сфера, тому що, ну, мало, по-перше. По-друге, це треба бути вже зовсім розкрученим, щоб відомим, щоб тебе запрошували. І взагалі концертів зараз немає в Україні, тобто на цьому не заробиш. Ну, так сказати. Якщо відверто, то так. Так, є концерти, але більшість з них все одно благодійні, тому що всі кошти, які отримуються, йдуть на сам концертну організацію. Це, звісно, що ніхто вам не буде дарувати світло, звук, опалення, все одно на все це потрібні кошти. А все інше, що збирається, воно взагалі-то відправляється на потреби ЗСУ. Тому що, на жаль, постійно потрібно, і це теж зрозуміло, тому що я розумію, хлопці там просять автівку, наприклад, да? Збираємо на автівку, передаємо цю автівку, тиждень, через тиждень цієї автівки вже нема, їм знов потрібна автівка. І так просто по колу, і от сьогодні у нас у Дніпрі така зима, вчора почалась, і я їхала, і вчора в соцмережах у себе викладала, що, Боже, яка краса, який настрій, і тут я їду і кажу, що, ви знаєте, для нас краса і настрій, а для хлопців, які зараз в окопах, то страшне. То холод, то мряка, нічого не висихає, нічого не сохне, то ці всякі миші і все таке інше. Тобто, ну, це жах. А для нас красиво, для нас сніг. Ну так, ми маємо можливість тут
жити. Так. Так, тому ми повинні співати і збирати кошти, і передавати на ЗСУ, для того, щоб ми мали з вами можливість тут сидіти, ну, і розмовляти, так, і в працювати. Звичайно, і в майбутньому вже створювати такі концерти. Будувати країну нашу і підіймати її. Вони ж для чого її боронять? Для того, щоб вони повернулись в Україну. Прощайтесь, будь ласка, чаю. Дякую. Я дуже. Хотіла ще запитати вас, от Яцута, ви справді все своє життя, можна сказати, співали, так, танцювали і були такою дуже творчою людиною. Як ви думаєте, чи могли би ви перелаштуватися на щось інше? Чи зійшли би з того шляху, то в майбутньому? Ні. 100% ні, тому що в житті я багато разів робила вибір в сторону творчості, і ми аналізували, що якщо б навіть так сталося, що нам би прийшлось виїхати, наприклад, з країни, якщо б ми казали про те, що України б не існувало, я б не змогла б тут продовжувати працювати. Я все одно займалась би творчістю, все одно я займалась би з дітьми, можливо, за кордоном, але все одно це була б творчість. Ви себе інакше і не уявляєте. Ні, ми зараз бачимо, до речі, ваші світлини дуже гарні. В різних ви там різна. А яка ви насправді? Різна в сенсі? В різних інтерпретаціях можете бути. Можете бути ось такою сильною берегинною українкою. От презентацію, яку ми завтра почуємо вже. Можете бути такою романтичною. Я все ж таки більше керівник, людина, яка оберігає свою студію, своїх викладачів, своїх дітей, тому що вони для мене всі мої діти. Тобто я більше все ж таки людина, яка дійсно оберіг всіх тих, хто працює поряд зі мною, і не тільки тих, хто працює взагалі. То я дуже м'яка, дуже спокійна, але все ж таки, коли я маю свою думку, я її завжди висловлюю, яка б вона не була. Ну так. Дуже щира. З приводу пісні цієї, яка буде завтра вже, ми сьогодні в 00, ми вже побачимо, послухаємо її. Де вона буде звучати, на яких платформах можна буде її почути? Це Spotify, це Apple Music, можна буде в YouTube подивитись, послухати. Завтра будуть у нас ефіри на радіо, там Радіо П'ятниця, Радіо Енерджі, тобто за день буде дуже багато охоплено радіостанцій, де ми будемо розповідати, де ми будемо представляти цю пісню. І, в принципі, кожна людина може забити собі там в пошук «Берегиня Яцута» і прослухати. Так, чи будете планувати кліп все ж на цю роботу? Ну, будемо дивитись, як буде у нас виходити, тому що зараз у нас дуже такий плотний графік, і ми зараз готуємось до новорічних концертів, і у студії «Світ Family Club» я вам вже казала, що в грудні буде концерт. Сьогодні вас запрошую, 23 грудня, на звітній концерт-студії. Ви побачите там і мене, і наших прекрасних дітей, і всіх викладачів. І, в принципі, зрозумієте, чим я займаюся, окрім співу, окрім пісень. Тому зараз дуже так все щільно, тому подивимось. Угу. Можливо, і зробимо, але все ж таки ближче до весни. Які пріоритети у вас все ж в мистецтві? Що вам робиться в першу чергу, а що залишаєте все ж на потім? Я намагаюся зробити все. Мені іноді не вистачає трошки часу на добу, але я намагаюся встигати по всіх фронтах. І коли дуже сильно втомлююсь, мене підтримує моя родина, мої близькі люди. От вони дуже сильно вірять, і я за це їм дуже вдячна. Ну так, ваші близькі діти, так? Ваші? Ну, це мої діти, мої рідні, мої батьки, мої помічники, які завжди поряд зі мною. Тому я в цьому сенсі дуже, дуже щаслива людина. Ну так, охоплені щастям, охоплені підтримкою. Це справді важливо для будь-якої людини. А співак, от, чи може він бути одиноким? Як ви так, ваші? Звісно. І співак іноді потребує побути на самоті, тому що він дуже багато енергії просто віддає людям. І тому це важливо побути на самоті, наодинці з собою, подумати, подивитись, заглибитись в себе. Це дуже важливо. Тому так, звісно, може бути.
Як ви залишаєтесь на самоті? Що ви робите в той час? Я практично ніколи не залишаюсь на самоті, тому що в мене двоє дітей, але дівчата мої з балету, з якими я взагалі працюю, вони завжди кажуть, що Ян, як ми поїдемо з тобою на концерт, то ми тебе десь закриємо, щоб ти там декілька годин побула на самоті і отримала якесь там задоволення. Ну, взагалі-то практично не буває. Це якщо я сильно захворію, тоді я можу бути наодинці. Ну так, оце доводиться. Так, організм вже зупиняє мене. Так. Ну, ми бажаємо вам все ж завжди бути здоровою, завжди в ресурсі, завжди мати ту внутрішню підтримку, яка вам дасть можливість створювати нові роботи, щоб справді те мистецтво воно вирувало так, як воно у вас зараз є, щоб його більше все ж віддавалось тим людям, які чекають, а вас чекають, хочуть послухати, хочуть подивитися на вас, от ви гарна, дуже така представляєте Україну. І з приводу завтрашнього ось такого вже дня важливого для вас, може, декілька слів, будь ласка, скажіть із приводу цієї пісні і цього синглу, який ви присвятили Дню Гідності та Свободи українців. Я мрію про те, щоб наша Україна все ж таки стала свободною державою не тільки в наших серцях і глибоко в нас, щоб вона дійсно стала незалежною від ворога, щоб наші жінки, дівчата мали силу в собі пережити цей момент, залишитись в Україні і продовжувати народжувати прекрасних українок і українців. І давайте будемо берегинями для всіх, хто зараз боронить нашу землю. Я вам дуже дякую. Дякую. Яцута, співачка, дякую. Сьогодні була в нашій студії і чекаємо з нетерпінням виходу вашого синглу сьогодні в 00 дякую. Годин. Дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.